Харків'янка встановила два світові рекорди. На чемпіонаті Європи в Туреччині Наталія Жаркова здобула дві золоті нагороди у дисципліні апное – це пірнання на глибину із затримкою дихання. Жаркова стала найкращою в плаванні як у ластах, так і без них. Обидва золота українки стали новими світовими рекордами за версією Всесвітньої конфедерації підводної діяльності.